Ідея створити власний проєкт виникла у старшокурсників спеціальності «Соціальна робота». Саме вони звернулись до інших студентів університету з проханням принести книжки та журнали. Літературу ж вирішили збирати для людей похилого віку, що проживають у притулках. Много студентов, которые хотели вот помочь, и много кто обращал на это внимание, потому что изначально не все понимали, для чего это и куда ну, будут ну, отнесены вот книги, для чего, потому что много людей как бы интересовались, студенты начали подключаться, и ожидания наши ну, стали больше, потому что книг было больше, информации больше. Мы рады очень, что откликнулось такое количество людей, ну, хоть первое время, за 3 дня. Однією із перших книгу принесла першокурсниця Ксенія. Для пожертви дівчина обрала історично-пригодницький роман італійського прозаїка Рафаело Джованьолі. Я принесла книгу під назвою «Спартак». Чому я її принесла? Тому що мені здається, що для людей похилого віку більш цікавий такий жанр, як романи. Це я беру з досвіду своєї бабусі, тому що вона зараз у віці 80 років, і вона читає у більшості романи, тому мені здається, що для людей похилого віку цікавий такий жанр, і тому я намагалася приносити таку літературу. За перші декілька днів активісти зібрали 150 друкованих видань. До акції долучались як студенти з різних факультетів, так і викладачі. Ідею підтримали і у міських притулках для людей похилого віку. Наші підопічні не мають близьких родственників. Для них от книга, як і музика, як і добре слово, воно лечить не хуже, а порой і краще, навіть, ніж врачування, ніж хороший доктор. Поэтому доброе слово и решение студентов мы приняли с большим удовольствием, радостью. Алі Зінов'євій 80 років. Жінка проживає у притулку. Розповідає, читати полюбляє. Особливо її захоплюють історичні романи. Это очень интересно. Тут и любовь, тут и история. Тут очень-очень интересно. А потом Демидовых я читала трилогию. Вот, я читала еще, знаете, «Капитан Невельской», очень интересная, да, «Амур, батюшка», «Освоение Амура». Вот мне нравится это все. Інший мешканець притулку – Анатолій, власник найбільшого бібліотечного формуляра. Чоловік каже, читає все. Головне, щоб шрифт був великий та книга цікава. Ну, я взяв 3 книги, ну, в основному неділя-дві. От силы. Если не мешает, там не делать, не работать, ничего надо, то так еще быстрее. Читаю книги, интересно, много интересного. В фильмах такого не видишь, не покажут. Благодійна книжкова акція – один із багатьох проєктів, які щороку організовують студенти спеціальності «Соціальна робота» під час навчання в університеті. Ініціативу молоді постійно підтримують викладачі закладу. Ми не повинні взагалі забувати про цінність людини і повинні будь-якій людині якби допомагати. Це також є, можливо, одні з провідних таких цінностей соціальної роботи, де студенти займаються, тому що вони повинні допомагати людям незалежно від їх майнового стану, від незалежності від ситуації, в якій вони опинилися. І ми намагаємося ці цінності розвивати в студентів, формувати з допомогою різних занять, щоб вони про це пам'ятали і не тільки під час навчання, а ще після випуску. Організатори благодійного проєкту хочуть вийти за межі університету та запрошують усіх небайдужих містян долучитися до акції. Пункти прийому книжок відкриті у холі та читальній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили до середини квітня. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.